Отже, як і обіцяли, сьогодні вітаємо у нашій студії героя рятівника року Ігоря Гаврилова, начальника караулу першої державної пожежно-рятувальної частини. Доброго ранку. Доброе утро. І одразу хочеться вас привітати, тому що не кожного дня, знаєте, у нас герої в ранковому ефірі бувають. Буквально минулого тижня, наскільки я знаю, вам президент вручив нагороду. Розкажіть, будь ласка, за що? Да, было на самом деле такое, президент вручал медали за спасенную жизнь. Я навіть покажу ваші медалі, ви поки розкажіть, що саме відбулося, за які саме заслуги ви отримали цю нагороду. Я знаю, що кожного року номінується дуже багато людей саме на цю премію. У нас багато рятівників в Україні. Было так, я був на вихідному дні, зайшов домой і увидел дым из окна у своїх сусідів. И позвонил на 101 и коллегам, так бы мовити. Да, да. И чтобы не терять времени, потому что там уже были крики о спасении, я через окно выбил окно у себя в квартире и у соседней, перелез через балкон. Який поверх, я перепрошую? Третий этаж. А, третий поверх. Ну, страшно. Да. Ну, так. Открыл дверь изнутри и уже вернулся, вынес бабушку на свіжий воздух, і вже приїхали пожарні. Скажіть, будь ласка, от чесно, мені кожного разу цікаво, коли до нас рятівники проходять, от як людина взагалі вирішує своє життя пов'язати з такою небезпечною роботою? Чому ви вирішили стати рятівником? Ну, мабуть, батьки. У вас батьки теж рятівники? Ні, ну вони способствували цьому. Я вчився в Донецком военном лицее изначально, это 10-11 класс. И как бы после этого был вариант либо поступать в ДЮИ, либо в НЦЗУ, это наш университет в Харькове. Ну, мы выбрали. Как бы не было такого прям мечтой детства. Или... Ну, а в житті, от, окрім роботи, ми вже з'ясували, що от, власне, ви, вам дали нагороду за те, що ви врятували людину навіть не на роботі, просто в повсякденному житті. В повсякденному житті вам часто доводиться когось рятувати. Ну, это, наверное, случайность или совпадение какое-то. Это первый раз в жизни такое было. Ну, как бы и повезло это, тем более еще и соседи мои, как бы, все так сложилось, ну, не знаю. Это ну, довелося рятувати, я розумію. Просто совпадение, да. Насправді, зовсім скоро в нашому місті відбуватиметься свято, власне, День міста, який цього року, власне, вже кілька років поспіль співпадає із Днем захисника України. Це означає, що в нашому місті буде величезний концерт, дуже багато, просто тисячі і сотні тисяч людей вийдуть на вулиці міста. І зазвичай масові якісь свята, вони от, одночасно бувають і веселі, і для когось закінчуються якимись негативними наслідками. Давайте розкажемо нашим глядачам, як варто поводитися безпечно у натовпі для того, щоб все ж таки це було лише приємно і без негативних наслідків. І чим натовп взагалі може загрожувати? Ну, во-первых, нужно умеренно употреблять алкогольні напитки. Або взагалі. Або взагалі. Вживати. Так теж буває, так теж можна веселитися, ви не повірите. Да, ну і в принципі не скаплюватися в більше трьох, як говориться. Ну, а якщо вже все так все відбулося, ви вже в натовпі, наприклад, концерт, там вже приїде, якщо пам'ять мені не зраджує, Олег Скрипка, от всі такі, знаєте, біля сцени перебувають, і ви, наприклад, у натовпі впали. От що треба робити для того, щоб вас елементарно не затоптали? От які мають бути правила поведінки для того, щоб ви не постраждали в натовпі? Ну, прям правил поведінки в натовпі я... То що захищати, наприклад, треба, там, я не знаю, голову, ноги поперек? Ну, скоріше всього, закрити голову руками і старатися вставати. Якщо говорити про, власне, вашу безпосередню роботу, про роботу рятівника, я так розумію, що тут, як і в багатьох інших сферах життя, спостерігається деяка сезонність. От влітку найбільш небезпечними були пожежі та втоплення, ну, власне, з закономірних причин, висока температура повітря, і більшість людей відпочиває на морі, і також не зовсім, не завжди розуміє, коли варто зупинитися, відпочиваючи, так би мовити. А зараз осінь, тим паче погода вже стала більш холодною, йдуть дощі. Які сезонні проблеми якраз восени у рятівників традиційно ну, бувають? Скоріше всього, це зв'язано з тим, що люди починають гріться приборами, електроприборами в своїх квартирах, в частних домах, і це приводить... І алкогольними напоями. Ну, не завжди. Завжди, ну, бувають і короткі замикання, старі проводки влечуть за собою ну, последствия. Нужно быть аккуратным. На ночь выключать обязательно нужно. Или уходишь с дому, тоже обязательно выключать все приборы, ну, кроме холодильника.
Ну, а как бы это самое сейчас будет... Якраз напередодні опалювального сезону, доки нам батареї не увімкнули. Всі люди будуть гріться, всі. І це не тільки з частними домами і з квартирами, це зв'язано з підприємствами, з усіма структурами. Іншими словами, найголовніша порада нині восени, от якраз останній день вересня у нас сьогодні з вами, це бути обережними, обігріваючи свої квартири якимись опалювальними приборами і, власне, не використовувати кустарного виробництва прилади. Так, тим більше. Тут вже не залежить від цього. Є ж справа в тому, що в квартирах старі проводки, і буває із-за цього. Ну, я думаю, що з проводкою, власне, тут все складніше буде дещо, але якщо ми будемо обережними, все у нас з вами вдасться. Ну що ж, я нагадую всім нашим глядачам, що сьогодні до нас завітав Ігор Гаврилов, начальник РЛУ 1-ї державної пожежно-рятувальної частини, герой-рятівник року. Ігор, на завершення у вас є буквально кілька секунд сказати щось нашим глядачам, які, можливо, також хочуть пов'язати своє життя із професією рятівника. Що би могли їм порадити? Ну, я думаю, потрібно... пару раз, як мінімум, подумати. Ну, це може бути небезпечно. Ну, да. Ну, а так, всіх, я не знаю. Будете вчити, переводити бабусю через дорогу та виносити її з горящого будинку. Як мінімум, так. Да. Дякую, що завітали до нас. Хорошого вам дня. Взаємно. Сподіваюся, що цей тиждень буде починатися позитивно не лише у вас, але й у решті наших глядачів. За кілька хвилин в нашому ефірі з'явиться соціальний патруль. Ми вже поговорили про те, як рятувати людей з непередбачуваних та форс-мажорних ситуацій. Ну, а що робити з комунальними проблемами, знають наші колеги. І, власне, як саме вони допомагають мешканцям нашого міста із ними впоратися, дізнаєтеся далі в нашому ефірі.